Микола Гуценюк часто їздить мостом у Воловій. Каже, що ця переправа заширока для легкових машин. З осторожністю їдуть таку, а такі старші люди то взагалі стараються, бо хтось перегнав їм машину, хто більш досвідчений. Ну, я навчився вже переїхати, не знаю, як там. А на початках не було страху? Жінка теж моя переїхає. Ну, страх є, бо міст не предназначений для легкових машин. Він має, посередині має, ну, там, метр, метр двадцять, а це шасі не дозволяють для автомобіля. Треба, щоб вужче було. Галина, дружина Миколи Гуценюка, розповідає, що їздити мостом зараз ще можна, а от зимою буде небезпечно. Ми зараз опасаємося того, що зближується осінь, буде дощ, будуть морози. Ми боїмося, що просто не буде ще цього мосту. Так, бо тут зараз по цьому мосту такому є. Не знаємо, що нас чекає, як ми будемо переїхати через цей міст, бо якщо будуть зараз морози, то машина нереально, щоб їхала цим мостом. Жителька Волової Ганна Дячук переправою користується мало. Частіше їздить через воду. Жінка каже, що хотіла б, щоб тут був повноцінний міст, адже у населений пункт часто їздять туристи. Не кажу, що страшно, але ну, не хочеться ризикувати. І більше їдемо в воду. Вода невелика, але все рівно. Там звикати до нього, знаєте. Перший раз там цього, а потім раз проїдеш, другий раз. Ну, і можна їхати, так. Він тимчасовий, того є. Але він вже затримався, бо на 3 місяці нам обіцяли міст. Ну, воно вже скільки є срок? Напевно. Ми вже чекаємо, що почнуть якісь роботи. За словами депутата Кривопільської сільської ради від округу Волова Костянтина Ванджурака, цього року населений пункт зазнав значної шкоди від стихії. 3 мости були пошкоджені, 2 були підмиті, 1 майже зруйнований, 1 тут як саме на цьому місці був зруйнований повністю, тобто його змило. Але найгірша проблема, що тут це вже за останні 20 років 4-й міст, який було знищено, 4-й дерев'яний міст. І зараз люди, вся громада дуже би хотіла, щоб поставили якісний бетонний міст. Якщо поставлять дерев'яний, наступна повінь знову його може знищити, тому що це такий участок. Трошки, ну, він не дуже стабільний, тут постійно підмивають повені. Але він дуже важливий, тому що якби більша частина села Волова знаходиться саме за цим мостом. Аби отримати коментар щодо моста у Воловій, ми звернулися до директора державного підприємства «Дороги Прикарпаття» Андрія Сазонова. Проте на наші дзвінки він не відповідав. Телефон його заступника Романа Сілецького поза зоною досяжності. Нагадаю, 8-9 липня техніка інженерного підрозділу військової частини ТИСА Закарпатської області встановлювала у Воловій секційну переправу. Галина Марійчина, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.